Ми готуємо законопроект, який буде передбачати заборону фінансування ЗМІ, які працюють в Україні державою-агресором. Це от зараз у нас в комітеті відбувається ця робота. А що стосується того, що вже було зроблено, ви знаєте, що комітетом і народними депутатами було ухвалено законопроекти, які, ну, зокрема, от один із наших законопроектів, який виводить російський інформпродукт із квоти європейського, який забороняє фактично російські серіали, які пропагують державу-агресор, який вводить українську мову в радіоефірі. Це все формати захисту. І вони абсолютно не випадкові. Тому що насправді реальна війна завжди починається з медіа-війни. І сьогодні ви правильно почали цю програму саме з медіа. Ви знаєте, мене дуже часто питають, а як так сталося, що ми втратили Крим? А я нагадую, що 20 років до того в Криму самими популярними були російські телеканали, які там пропагували Росію. І це була єдина територія, де правда, вони були найпопулярніші, де вони були популярніші за українські канали. І саме це призвело до того, що там ми змушені, ми були об'єктивно слабкіші. Будь-яка війна починається з інформаційної війни. Це треба пам'ятати.